Про російського пілота Максима Кузьмінова в Україні дізналася наприкінці літа торік, після того, як він став головним героєм спецоперації ГУР під кодовою назвою «Синиця». Військовий РФ вирішив стати на бік України і 9 серпня посадив гелікоптер із бортовим номером 62 армійської авіації РФІ на територію України на заздалегідь підготовленому майданчику на Харківщині. Я не просто угнав вертольот, я офіційно його перегнав із точки А в точку Б. Вот. Уже заранее был согласован маршрут, точка, место посадки. В 16:30 я выполнил взлет. Перелет, ну, взлет у меня был с аэродрома Курск в Харьковскую область, примерно 20 километров от границ. Со мной было два члена экипажа. Оружия у нас при себе не было, летчики у нас летают без оружия. Я ребят успокаивал, сказал, что все хорошо, здесь живут хорошие люди, все будет у нас замечательно. Вот, но они начали как бы бояться, начали как-то немножко агрессивно себя вести. Вот, и получается, выбежали из вертолета в сторону границ. Після успішної операції ГУР Максим Кузьмінов гучно зізнавався у любові Києву, заявляв, що хоче тут жити, ба більше служити у силах оборони. Згідно з законом, Україна виплатила пілоту грошову компенсацію у сумі 500 тисяч доларів та гарантувала безпеку. Але Кузьмінов передумав та поїхав до сонячної Іспанії, а також запросив до себе колишню кохану. В Іспанії його знайшли мертвим. Він поїхав туди і почав вести такий собі сибарійський спосіб життя. Він прямо аж кричав, що я тут, я в Іспанії, я в такому містечку, і в мене багато грошей, і він їх витрачав. Що він робив? Він заводив собі знайомства нові, активно, серед українців, серед росіян, які там знаходилися. Він розказував, достеменно мені відомо, хизувався, ну, коли на підпитку був, і кажуть, ну, хто бачив його там, кажуть, дуже активно вживав алкоголем. Він хизувався, що в мене захист від української військової розвідки, я під захистом, зі мною нічого не буде. Він активно витрачав гроші, дуже активно. Я знаю, що він придбав коштовний автомобіль. Ну, людина отримала великі гроші, не впорався з ними, таке теж буває. Або, я припускаю, це невеличкий відсоток, але, можливо, таким чином він приманював на себе російські спецслужби, щоб потім можна було б затримати їх на гарячому. За даними ЗМІ, тіло пілота виявили ще минулого тижня в муніципалітеті Ла Віла Джойза в Аліканте з вогнепальними пораненнями. Сусід Кузьмінова нібито бачив двох чоловіків, які втекли на білій машині. Згодом цей автомобіль знайшли спаленим. Смерть російського пілота підтвердили у ГУР та прокоментували в РНБО. Питання тоді доволі складне. Це не перший випадок, коли росіяни так себе поводять на території Євросоюзу. В інших країнах, які дотичні були свого часу до Євросоюзу. От. І тому треба бути максимально пильними для того, щоб це не перекинулося на Євросоюз на багато більшому обсязі, ніж воно відбулося на цей раз. Та лише раз наголошую, я б хотів би дочекатися офіційних документів, офіційних висновків іспанської сторони з цього приводу. Йому забезпечили евакуацію в будь-яку країну з України в Європейському Союзі чи взагалі в будь-яку країну в світі. Він міг навіть в Аргентину поїхати, якби мав таке бажання. Але ми не можемо з ним носитися усе життя, як з писаною торбою. Так? Якщо він вирішив вступити в контакт з представниками Росії, там якимись мігрантами, він отримав те, чого треба було очікувати. Людина його рівня, він взагалі, коли погоджувався на ці дії, він повинен був зрозуміти, що він повинен буде провести життя досить тихо, спокійно. Намірів помститися Кузьмінову росіяни не приховували. Декілька місяців тому пропагандисти показали сюжет про пілота. У відео нібито бійці спецназу ГРУ Росії розповідають, що отримали наказ ліквідувати Кузьмінова і дістануть його скрізь. Накажемо по всім строгості закону нашого государства за предательство. Ну і то, що предав своїх братів. Вбивство російського пілота може вплинути на бажання інших військових РФ перейти на бік України. Тепер у таких кроках вони можуть вбачати небезпеку. На перший погляд це б'є по Україні, але секундочку, тут треба пояснити, що Україна свою частину угоди виконала. Так, зрозуміло, росіяни це зробили для того, щоб не було цих перебіжчиків в майбутньому. Тобто вони показали, всі, хто втікає, ми всім там сікір башка робимо.
І вони це розуміли. Але якщо Україна буде продовжувати цю роботу, і вона не повинна згортати після цієї невдачі, вона ж була не на нашій стороні, не від нас залежала. Це такий собі форс-мажор, зовнішні обставини, на які Україна мала дуже обмежений вплив. Ми свою частину угоди виконуємо, гроші виплачуємо в повній мірі, але пропонуємо на майбутнє залишатися на території України. Тут ви будете в максимальній безпеці. Розправу над критиками Кремля чи тими, кого Росія вважає зрадниками, Кремль практикує давно. У 2006-му у Лондоні двоє росіян отруїли колишнього співробітника ФСБ Олександра Литвиненка радіоактивним полонієм 210. Литвиненко помирав у тяжких муках. Його вбили нібито за особистим наказом самого Путіна. У 2018-му у власному будинку отруїли колишнього російського агента Сергія Скрипаля і його доньку. Для отруєння використали нервово-паралітичну речовину «Новічок», розроблену в Росії. Але Скрипалям вдалося вижити. Марта Шикула, П'ятий канал. Це можуть бути крилаті ракети «Таурус». Німеччина готується передати Україні далекобійні системи озброєння, повідомляє про це агенція DPA. За їх даними, правляча коаліція підготувала парламентський законопроект. Документ розробили в умовах секретності. Голосування щодо його схвалення має відбутися вже цього тижня. Про крилаті ракети «Таурус» коаліція нібито прямо не згадує. Водночас зазначають про передання Києву певних далекобійних систем для ураження російських цілей глибоко в тилу. Тауруси цілком відповідають цим ознакам, наголошують в агенції. Ці ракети здатні знищувати об'єкти на відстані у понад 500 кілометрів. Ну і також тауруси вважають покращеною версією британської крилатої ракети Storm Shadow та французьких скальпів. Питання постачання таурусів обговорюють вже тривалий час. Уряд Олафа Шольца всіляко намагається завадити цьому, буцімто не бажаючи провокувати Росію. Так Берлін пояснював свою відмову. Про передання таурусів Україні канцлера Німеччини запитали під час Мюнхенської безпекової конференції. Від відповіді тоді Олаф Шольц ухилився. Україна отримає 800 розвідувальних дронів від Канади. Майбутні поставки анонсував міністр оборони країни Білл Блер. Йдеться про багатоцільові безпілотники Sky Ranger. Вартість партії становить понад 70 мільйонів доларів. Вони є частиною значно ширшого пакету допомоги Україні. Торік під час візиту до Києва про нього оголошував прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Це щонайменше півмільярда доларів безпекової підтримки. Поставки дронів очікують вже у квітні. Sky Ranger – це багатоцільові дрони-розвідники, оснащені автоматизованими системами навігації, переносять корисний вантаж у 4 кіло, зокрема і вибухівку. Але найчастіше ці дрони використовують саме як розвідники. Вони здатні виявити ворожі цілі на великій відстані. Найбільший за час війни Швеція оголосила новий пакет безпекової допомоги Україні, цього разу на 680 мільйонів доларів. Проєкт підтримки розробили з урахуванням потреб України, наголошує міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Зокрема, увагу приділили посиленню морської безпеки. Київ отримає 10 десантно-штурмових катерів, ще 20 човнів невизначеного класу. Ва більше Швеція поставить підводне озброєння, таке як міни і торпеди. Інша частина пакету – сухопутна, яка передбачає передання протитанкового озброєння, гранатометів, снарядів до артилерії, ручних гранат. Отримують Збройні Сили також низку переносних зенітних систем «Робот-70». Цей пакет підтримки вже 15-й, який Стокгольм передає Києву. Від початку повномасштабної війни Швеція надала допомоги Україні на майже 3 мільярди доларів.